Тепер про Дубінського Олександра. Постане він перед судом у справі про підроблення документів для виїзду за кордон. Як повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань, матеріали справи будуть відправлені до суду після ознайомлення з ними підозрюваного. Нардепу може загрожувати штраф від 34 до 68 тисяч гривень або обмеження волі до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади іще на срок до 3 років. ДБР спільно із СБУ встановили, що депутат вніс неправдиві відомості до офіційних документів, на підставі яких виїхав за кордон. У зверненні щодо дозволу на виїзд він вказав підставу – супроводження батька на лікування, однак насправді поїхав на відпочинок. До того ж, депутат і батько виїхали за кордон окремо, а батько взагалі повернувся до України набагато раніше, ніж народний обранець. ДБР отримано інформацію, що під час перебування за кордоном народний депутат встигнув двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. Зокрема, в Іспанії підозрюваний зупинявся у 2 готелях у Барселоні та у його передмісті. Після ознайомлення з матеріалами кримінального провадження підозрюваним справа буде направлена до суду.